Вже не втрималась на виході з ресторану. Хочу дуже поділитися з вами, де ви можете мега смачно, атмосферно поїсти, якщо ви знаходитесь в центрі Анталії, в регіоні водоспаду Дюден. Фламінго. Атмосферно. Чудова музика, як чуєте на задньому фоні. Дуже-дуже швидкий сервіс. Ми не встигли пройти. По-перше, про персонал хочу відмітити окремо. Окремий супроводжуючий англійською, окремою турецькою, окремою російською мовами. Тобто, будь ласка, якою би мовою ви не розмовляли, вас тут зрозуміють. Супроводжують за столик. Меню сканується, ну, по QR-коду, як і скрізь. Швидкість виносу блюд – це щось неймовірне. Фішка цього ресторану, як ми вже дізналися, коктейлі. Якщо ми говоримо про алкоголь, хочу нагадати, до речі, що в Туреччині алкоголь дорогий. Суші, до речі, дуже рекомендую. Все свіже, тут же роблять при вас стієчку, я вам показала. Є деякі цікаві блюда, які варто спробувати. Блюд небагато, знаєте, як в усіх, я б сказала, бутікових ресторанах. Вибір невеликий, але неймовірно все в цікавому поєднанні. Якщо ви знаходитесь в Анталії і в центрі міста, ось так виглядає ресторан «Фламінго».